української міжнародної конференції ФОС. В 13-му році це вже, по-моєму, третя чи четверта конференція. Бачите, навіть зліку можна було збити. Це говорить про те, що ця конференція набула широкого розвитку, що учасники, які вже раз побували у Львові, вони, як правило, потім ще приїжджають, приводять з собою, так як сьогодні, своїх знайомих, спеціалістів по вільно-пожарному забезпеченню. І ця конференція, ясно, це є для університету, і для, напевно, України є важливою подією. Приємно, що ця конференція, вона відбувається під егідою декількох університетів. Це нашого університету, Національного педагогічного університету імені Романова, Брестського державного технічного університету, під егідою проєкту «Linus Vacation» і Української академії друкарства, і Львівської групи користувачів Linux. Мені приємно вітати представників інших міст, які приїхали до нас, в наш університет. Приємно вітати молодих людей, які, можливо, вперше сьогодні у Львові і Львівському університеті. Надіюсь, що в них будуть цікаві і багаті враження про перебування в університеті. Взагалі хочу вам сказати, що не випадково в нашому університеті організована така конференція, тому що все більше і більше користувачів, причому користувачів індивідуальних і користувачів факультетів, переходить на вільне програмне забезпечення. Для цього є певні предпосилки, певні підстави. Ви самі розумієте, що ліцензоване програмне забезпечення зараз воно все дорожче і дорожче. І от зараз, наприклад, на факультеті у вас буде можливість познайомитися. Практично ми всі комп'ютерні класи перевели на Linux. Користуємося вільним програмним забезпеченням і в нашій бюрократичній роботі, і в науковій роботі. Тобто ця система, вона є життєздатна і працює на користувачах, працює на студентах, працює на викладачах. Ще одна особливість вільного програмного забезпечення, напевно, ви це все помітили, що тут є можливість для індивідуальної творчості. В цей час, коли, скажімо, ліцензоване програмне забезпечення, його розробка знаходиться за своїми замками, і не так просто щось там змінити, тільки можна купити свій продукт, то ця система вільного програмного забезпечення, вона є доступна для всіх. Це є можливість творчості, можливість обміну, можливість вдосконалення, можливість пристосування, скажімо, ліцензованого програмного забезпечення для роботи під вільне програмне забезпечення. Це є, скажімо, дуже велика область для діяльності. Мені також приємно, що багато представників представили свої тези для роботи, представили свої доповіді. Хочу вам нагадати, що на факультеті, зокрема, є журнал, який називається «Електронні інформаційні технології». Також запрошую вас до представлення доповідей, до представлення своїх матеріалів до цього збірника. Він має певну історію, якщо хтось пригадує, це колись був збірник називався «Теоретична електротехніка», заснований ще ректором, тодішнім професором Максимовичем, який цей напрям розвивав. І далі цей збірник, він зараз актуально продовжує роботу в цьому напрямку. Тут є присутній голова редакційної колегії, професор Болесна, і також вам дасть консультацію, розкаже, як це робиться і як подавати цей збірник. Мені залишається, оскільки ми різні причини трохи час затягнули, побажати вам успішної роботи, побажати цікавих доповідей і цікавих дискусій. Доброго дня!